впливати на події в цій країні. Це 20 на годиннику. Це програма «Опорі». У студії я Володимир Куріний. Зі мною моя коліжанка Оляна Бойчук. Оляно, вітаю. Вітаю, Володь. Будемо у цій годині говорити про ситуацію в столиці Лівану, в Бейруті. Також ми минемо тему реінтеграції і відновлення Донбасу. І також поговоримо про роботу депутатів від «Слуги народу» за останній рік. Ну, але на початку, звичайно ж, питання дня. Воно сьогодні звучить так. Чи почуваєтеся ви у безпеці у своєму місті? Якщо так, дзвоніть за номером 0800 500 411. Якщо ні, набирайте 0800 500 422. Підсумки в будь-якому разі підійдемо у програмі «Чільне» о 18.15. Наголошую, розраховуємо на вашу активність. Дзвоніть, голосуйте, це абсолютно безкоштовно. Ну і до подій за кордоном, зокрема у Лівані, там у Бейруті, нагадаю, вибухнуло 2750 тонн нітрату амонію. Вони зберігалися на складі останні 6 років після конфіскації вантажу із судна «Росус», яке належить російському бізнесовцеві Ігореві Гречушкіну. За попередньою версією ліванського уряду, причиною вибуху можуть бути зварювальні роботи на складі. Як пише тамтешнє видання LBCI, конфісковану з судна «Селітру» зберігали на складі на 12-му причалі порту Бейрута і збиралися утилізувати. 20 липня генпрокурор Лівану склав доповідь про неналежне зберігання небезпечного вантажу. У стіні складу була діра, через яку не зачинялися двері. У Службі безпеки Лівану вважають, що вибух стався під час зварювання цих дверей. Іскра спочатку підпалила феєрверки, які зберігалися на складі, що своєю чергою стало причиною вибуху аміачної селітри, загальний обсяг якої дорівнював в еквіваленті 1800 тонам тротилу. Водночас президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що трагедія в Бейруті – це результат атаки і вибуху бомби. Нагадаю, вибух у столиці Лівану пролунав напередодні. За інформацією Червоного Хреста, кількість загиблих вже перевищила сотню, поранених – 4000. Наразі немає інформації щодо можливих загиблих або постраждалих від вибуху громадян України. Між тим, лікарні Бейрута переповнені, у місті зруйновані цілі квартали. За словами очевидців, спочатку була пожежа, згодом пролунав вибух такої сили, що люди на хвилину втратили слух і перестали дихати, пише BBC. Гриб від вибуху було видно на десятки кілометрів, а чутно навіть на Кіпрі за 240 кілометрів від місця вибуху. Місцева тамтешня влада оцінює збитки від трагедії у 3-5 мільярдів доларів. Рада національної оборони Лівану оголосила Бейрут зоною лиха і запровадила режим надзвичайного стану на 2 тижні. Ексклюзивно для 4-го каналу одна з українок, яка перебуває нині в Лівані, розповіла про те, як це відбувалося. Давайте послухаємо.
Мені здалося, що це якесь бомбардування, і перша думка, яка була, і перші оклики, які були чути там з сусідніх будинків, що це і бомбардує Ізраїль-Ліван, тому що були дві, як два вибухи, один ближче, другий далі, так нам видавалося. Ця ударна хвиля була настільки сильна, що якби і за 5 кілометрів ми в долі секунд відчули, тому що нас вилетіли шибки, вилетіли двері. Тобто це було абсолютно незрозуміло, що відбувається. Але ця перша така паніка, я можу сказати, що вже якось так стихла і більш включився холодний розум. Зараз підключаються волонтери, люди стараються якби один одному допомогти. Тут храми, монастирі відкриті для того, щоб приймати людей, які втратили свої будинки. Ну і з нами на зв'язку є експерт сектору оборони та безпеки Олег Старіков. Пане Олеже, доброго дня, вітаємо вас в ефірі четвертого. Добрий день. Ну от ми аналізуємо, власне, те, що відбувається у Лівані, у Бейруті. Маємо кілька заяв, достатньо контраверсійних. Я маю на увазі заяву президента Сполучених Штатів, який каже, що це вибух бомби і це атака. Ліванський уряд говорить про те, що це вибухнула селітра. На вашу думку, чи є підстави у Трампа і якими вони є? Чи є у вас уява про це стосовно імовірностей, що це була дійсно бомба і це була, можливо, військова атака? Ну і взагалі ваші враження від того, як це вибухнуло? Ну, в сучасному світі немає такої бомби з таким кількістю тринітротолуолу для того, щоб привести такий вид розрушення. Максимум є в Штатах 10 кілотонн. Поэтому это называется «царь-бомба». А это, если посмотреть, оценить все эффект и данные, которые внешних спостерегачей, в принципе, сейсмическая станция в Иордании определила, что этот взрыв причинил сейсмические колебания коры 4.5, а чтобы примерно показать, что такое 1 мегатон дает 6.0. То есть вы, в принципе, сказали, если брать ту селитру, которая была, значит, у нее коэффициент 0,15, где-то 400-500 килотонн. Вот это такой был взрыв. И реальный такой был взрыв. И он был действительно вызван недбалостью людей, которые там проводили, особенно вот сварочной работы. Это не, знаете, не нас как стрелочник, как у нас и склады взрывались, арсеналы, склады. И как всегда солдат виноват, ходил с таким большим окурком. Да, вот он большим окурком все поджег. Там реально, потому что в таких странах арабских и христианских, особенно вот в Ливане, все друг друга знают. Уже есть фотографии этой селитры, уже есть фотографии этих работников. В принципе, эти работники, конечно, испарились, разложились на там. Их просто уже нет таким большим взрывом. Но по всем все реально рассчитывается. Экспертиза реально может определить, что взорвалось. Такие случаи взрыва такого рода селитры, она не единичная. Они были в 21 году и в 47 году в Соединенных Штатах Америки. Вот именно такой объем, который при неблагоприятном его хранении происходит такого рода взрывы. Не зря же вот очевидец рассказал, и мы видели, что сначала что-то загорелось, потом что-то там мелькало, да, вот оно летало, как будто сразу сказали, что это пиротехника. Да, действительно, пиротехника летала, потом что-то взорвалось реально такое сильное, которое вызвало детонацию, вот это 2500 тонн аммиачной селитры. Аммиачная селитра — это окислитель, то есть взрывчатое вещество было чуть-чуть другое. То есть, поэтому вот это все реально есть. И слава Богу, что все пошло вверх, потому что воздушная волна, она пошла вверх и в стороны. И разрушение, количество людей там было мало, ну, будем считать, относительно мало. Потому что если взять как пример, это равняется двум-трем бомбам, которые сброшены на Хиросиму в 45-м году. Бомба-лыж, которая была сброшена на Хиросиму, у нее эквивалент был 20 килотонн. С учетом того, что там оно не все было 20 килотонн, опять же, с коэффициентом где-то 0,5-0,4, где-то 9 килотонн. Вот если вот это все приравнять, это 2-3 атомных бомбы, сброшенные на Хиросиму. Таких взрывов не было именно в населенных пунктах. Такие рода взрывы проводились Советским Союзом, когда они взрывали водородную бомбу мощностью 10
10 мегатонн, а также точно такой же заряд, вот, который сейчас взорвался, они взрывали в 60-м году, то есть Советский Союз взрывал в 60-м году, мощностью в 1 мегатонну. И, в принципе, тот взрыв, те первичные факторы взрыва, в принципе, показывают, как и здесь. Оно, видите, белое такое, что-то взлетело белое. Вот если кому интересно, в интернете есть секретные пленку расшифровали, вот как взрывали в 60-м году в Советском Союзе вот такого рода вещества. Пане Олеже, маю до вас питання. От моніторю соцмережі, і тут пані Ольга Решетилова, правозахисниця, реагуючи на трагедію в Бейруті, пише і згадує вибухи в Сватовому, це Луганщина, які були в 2015 році. Там теж вибухнув вагон з аміачною селітрою. І вона тут пише про те, що справа в тому, що цей вагон був розміщений на території складів мінеральних добрив. Через сховище до зброї проходила колія, по якій їздили навантажені добривами вагони. І взагалі хочеться, цей пост, він так спонукав мене до питання, і хочеться дізнатися, як взагалі мають зберігатися такі речовини, аби вони були не небезпечними для суспільства і взагалі для території поруч і тому подібне. Ми знаємо, що в Бейруті сталося, зруйнувало майже все місто і підприємство. Город уничтожен. Там прийдеться все повністю перестраювати. Чому? Тому що сейсмічно, тобто волна пройшла, вона ж розрушила всі внутрішні комунікації, всю каналізацію, всі водопроводи. Там треба міняти все. Тому вони вже посчитали, власть Лівана і Бейрута, що десь 4-5 мільярдів доларів їм треба тільки на відновлення. А ще скільки на інфраструктуру? Там это громадные суммы. Так вот, возвращаемся к тому, что вы задали вопрос. У нас за время взорвалось 6 арсеналов и баз. 6 арсеналов и баз. Первое. Второе. В принципе, все, что проводило следствие, показало, что это внутренние факторы. С одной стороны, сначала нам говорили, что это внешнее было, внешнее воздействие. Потом это не нашло подтверждения следствия. Может, сейчас что-то дополнительное будет, но, по крайней мере, судебно выроков мы это не увидели. Там одного майора осудили, там еще кого-то. Ну, а нам говорили, что прилетели дроны и что-то сбросили, мы это не нашли. Но я хочу сказать особо. Дело в том, что вот такой род, как аммиачная селитра, вот такое вещество химическое, это является окислителем. С него можно делать взрывчатое вещество большой мощности. Я сейчас не буду говорить, что туда надо добавить, чтобы оно взорвалось. Вы же понимаете, что у нас в стране происходит, очень много людей психически больных, которые решат это все испробовать. Но это окислитель. И он подразумевает его хранение определенные виды безопасности, а также самоохрану и тому подобное. Поэтому само по себе вот то, что мы говорим в Бейруте, 6 лет пролежало в жаре, его никто не переставлял с места на место. То есть хранение было само, не выполняли правила не только меры безопасности, но и правила хранения. А для того, чтобы не было такие рода чрезвычайных происшествий, есть определенные нормативно-правовые акты, а также приказы, инструкции, наставления ведомств, которые имеют такие большой объем охранения, и они прекрасно это знают, что необходимо выполнять. Но самое основное, у нас ведь проблема в том, что у нас нет контроля, у нас проблема в том, что никто не осуществляет контроль. Вот даже мы уже начали смеяться, если президент взял что-то на контроль, значит, все будет завалено. Это я не шучу. Дело в том, что большому сожалению, нынешняя власть считает, что если она указала, если есть закон, все будут выполнять. Всегда есть так называемая обратная связь. Это в теории управления есть обратная связь. И если не будет контролера, который будет контролировать исполнение указов, приказов, законов, и никто сам делать добровольно это не будет. Ну, мы вот такие. Без этого нет. Так вот, к вашему вопросу. В настоящее время Державная служба по делам надзвичайних ситуацій, раз. Потім Служба безпеки України, конкретно Департамент захисту національної економіки, в сферу контррозвідувального забезпечення, в яку входить об'єкт,
объекты, вот такие критические инфраструктуры, в том числе и такие склады, они обязаны направить все свои с помощью правовых, административных, оперативных, режимных мер, сделать все возможное, чтобы такие факты не повторились. Это раз. И самое главное другое, чтобы на уровне оперативной работы, значит, выявлять и предупреждать такое нарушение правил и мер безопасности и информировать не только руководство предприятия и министерства, а сразу же выходить на уровень президента страны. Потому что у нас, к большому сожалению, когда идет информация на министерство, министр, не понимая важности важности информации, которая ему пришла, просто он думает, что тут все, знаете, это все детский сад или там игрушки какие-то, театр какой-то. Он не принимает мер, и в итоге происходит такого рода происшествия. Заканчую. Пане Олеже, маємо перерватися. Дуже дякуємо вам за коментарі. На жаль, там вже починається засідання Кабінету міністрів. Спасибі вам, що долучилися. Пане Олеже, будемо, звичайно, ще раз повертатися до цієї теми. Будемо дзвонити. Олег Старіков, експерт сектору оборони і безпеки, вмикався в наше